Як малому і середньому фермеру конкурувати з латифундистами, витрачати менше, а заробляти більше? Світовий банк та Асоціація виробників молока допомагає молочарям підняти ефективність і нові правила ведення свинарського бізнесу. Подробиці про життя агросектору у новому випуску «Вартих новин». Кооперація як шлях до успішного ведення аграрного бізнесу. Дрібний та середній аграрний бізнес отримав привілеї агрохолдингів. Члени кооперативу ПУСК закуповують засоби захисту рослин і європейські добрива безпосередньо від постачальника та продають свою продукцію напряму трейдерам. Лише за рік перший український сільськогосподарський кооператив дозволив невеликим господарствам згуртувати свої зусилля і отримувати вигоди, які донедавна були доступні лише латифундистам. Як приклад, при підготовці посівної в поточному році через кооператив ПУСК аграрії закуповували мінеральні добрива з Прибалтики на 10% дешевше, ніж на внутрішньому ринку. Ми, як члени кооператива, заключили контракти з європейськими виробниками та маємо можливість отримати якісні мінеральні добрива за доступними цінами. З минулого року земельний банк ПУСКу за рахунок приєднання нових господарств виріс на 10 тисяч гектар і тепер становить близько 200 тисяч гектар. В квітні ПУСК отримав доступ до кредитування від українського банку «Кредит Дніпро». Кошти будуть спрямовані на збільшення обсягів торгівлі зерном та укладання контрактів на консолідовану закупівлю мінеральних добрив. Також кооператив веде переговори із нідерландським банком «Рабобенк» та Європейським банком реконструкції та розвитку щодо інвестування коштів у будівництво заводу з переробки сої та лінійних елеваторів. Ріст надоїв у 2,5 рази. Делегація USAID на чолі з Брок Бірманом, заступником директора бюро USAID по Європі та Євразії, провели візитну програму на дві молочно-товарні ферми, якими опікується Асоціація виробників молока, і перевірили роботу лабораторії контролю якості молока та продуктивності тварин і громадської організації «Майбутні фермери України». Консультант АВМ Валерій Коваль провів екскурсію представникам Світового банку по фермі товариства «Плосківське», презентувавши перший етап перетворення стагнуючої ферми радянського зразка у сучасну високопродуктивну. За рік, маючи старі приміщення, прив'язне утримання і радянську систему доїння з раритетними скляними молокопроводами, тут зуміли підняти надої у 2,5 рази. 70% успіху і швидких результатів, на думку Валерія Коваля, вдалося досягнути саме завдяки роботі ферми з лабораторією контролю якості молока, яка своєчасно надавала чітку інформацію по результатам аналізів та дозволила швидко виправити недоліки в роботі. Другим кроком стане перебудова ферми за унікальною технологією, розробленою фахівцями АВМ, яка дозволяє забезпечити безприв'язне утримання курів, подальший ріст продуктивності і при цьому має оптимізовану вартість реконструкції. Також представникам USAID показали особливості вирощування нового продуктивного стада та курів, які вже мають надої більше 10 тисяч літрів молока на рік. Великі холдинги, скажімо так, вони самі сидять в парламенті, ці там їхні президенти, міністри і так далі. Вони про себе думають, а нам треба захищати наші інтереси. І це можемо тільки зробити як свого разу. Асоціація свинарі України та USAID підбили підсумки грантової співпраці по проєкту «Агросільрозвиток» на прес-конференції «Нові правила гри для свинарського бізнесу в Україні». Щоб наблизити українських виробників свинини до європейських і міжнародних норм, сторони спільно працювали над створенням нормативних документів в Україні, які конкретизують вимоги нового євроорієнтованого законодавства. Як зазначив Артур Лоза, одним із напрямків роботи в рамках співпраці стала розробка технологічних інструкцій щодо поводження з гноєм свиней. Ми були ініціаторами розробки відповідних нормативів, відповідних технічних умов для того, щоб деталізувати ті норми закону, довести їх до конкретних дій, конкретних правил, конкретних критеріїв роботи з цими побічними продуктами.
Про те, як імплементація нового харчового законодавства має змінити правила роботи, зокрема і виробників свинини, яких результатів планується досягнути, розповів Юрій Оглашений, експерт проєкту USAID AgroSeal Розвиток з імплементації законодавства ЄС щодо безпечності та якості харчових продуктів. Перша мета – це захист здоров'я споживачів. Тобто ми з вами всі споживачі, і кожен з нас має право на те, щоб в магазині, в супермаркеті чи на агропродовольчому ринку купити безпечний продукт. Про роботу над національними стандартами з оцінки впливу на довкілля для галузі свинарства та важливість вузькоспеціалізованих критеріїв розповіла Світлана Берзіна, президент Всеукраїнської громадської організації «Жива планета», заступник голови ТК-82. Питання критеріїв, воно постає одним з ключових. На жаль, в Україні нема узагальненої інформації, яка б називалась довідники найбільш доступних технологій. А саме за цими довідниками працює все екологічне законодавство, яке пов'язане з промисловістю в Європі. Як зауважили експерти, робота над переліченими нормативними документами буде продовжуватись. Підписуйся на «Варті новини» – огляд ключових подій в агросекторі України та світу.